Величні Карпати, освітлені ріки, нам дано кохати красу їх навіки. Відсяну до свічі, низини й вершини, дістались на світі синам України. Нам доля віддала зелену перлину, найкращий куточок на всю Україну. На сцені вокальний колектив Народної хорової капели «Карпати», керівник Уляна Боберська. Ви почули обробку української народної пісні «Ой, за горою». А зараз ми пропонуємо вам послухати твір «На Верховині». Музика Віктора Камінського на слова Миколи Олексюка. Там бродить по голубині з піснею гучною, грають косак квіти перли дивною красою. Хто над яром, над глибоким божем обійма, під старосним, під високим дубом чародійни. Гей, гей, я прагну в груди і брати все, чим дихають рідні Карпати. І на крилах пісень обідків, мов на хвилях гірської ріки. Понад схили, що за її вином, коло мию гомін жили, гомін Верховини. Гей, гей, я прагну в груди і брати все, чим дихають рідні Карпати. І на крилах пісень гомінких, мов на хвилях гірської ріки, я візьму бандуру в руки і до серця прикладу. Хай летять її чарівні звуки, хай оспівують усю її красу. Запрошую на сцену дует бандуристів Турківської дитячої музичної школи у складі Роксолани Капустинської та Наталі Шепіде. Для вас звучить весняний вальс та «Краю мій лелечий».